Зниклий режисер виставу під такою назвою показали українські студенти у Єврокварталі в Брюсселі. Аби підтримати ув'язненого в Росії українського режисера Олега Сенцова, як усе було у сюжеті Олена Абрамович. Знімальний майданчик українські студенти розгорнули на площі Шуман під Європейською Радою та Єврокомісією. Продюсери, звукорежисери, оператори, гримери – у кожного своя роль. Всі метушаться та готуються до зйомки. Сцена завмирає після того, як асистент режисера підіймає хлопавку. Усі стоять непорушно кілька хвилин. Без головної постаті на майданчику режисера зйомки неможливі. Коли ми показуємо, що сама ситуація зупинилася, це і про кожного з тих політичних в'язнів, які зараз знаходяться в Росії. Кожна ситуація, з якою вони пов'язані, вона зупиняється, бо їх в нас немає. Допомогти звільнити сотню українських політичних в'язнів у Росії. З таким закликом приїхали студенти з Чернівців до Брюсселя. Bring back our director! Поверніть нашого режисера – основне гасло. У руках фото Олега Сенцова та плакати з написами «Він не терорист». Він є певною таким особленням взагалі цього феномену, який, здавалося би, як таке може відбуватися в 21-му сторіччі в Європі, в центрі Європи. Такий перформанс у ці дні студенти влаштували не лише в Брюсселі, а й у низці інших столиць. Це є Франція, Чехія, Словаччина, Нідерланди і ще деякі країни Європи, аби охопити якомога більше людей і привернути увагу європейської спільноти до проблеми наших військовополонених. Це є і моряки, і Олег Сенцов, і Гриб, і ще дуже-дуже багато людей, які зараз ув'язнені. Подивитися на демонстрацію прийшов і євродепутат Марк Демесмакер. Для нього тема не нова. Він також не раз стояв на таких акціях із фото Сенцова в руках. Це так само і підтримка моїх зусиль та зусиль багатьох євродепутатів, спрямованих на утримання сильної позиції щодо України та вплив на Єврокомісію і Раду ЄС, щоб вони продовжували тиснути на Росію, аби та відпустила політичних в'язнів. ЄС не раз у різних формах звертався з відповідною вимогою до РФ. У грудні Олегу Сенцову Європарламент присудив премію Сахарова. Відтоді тут висить банер із його фото. Та Сенцов досі у в'язниці, уже майже повних 5 років. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».